У нас є відео, як ми вперше побачились з легендарного обміну. Давай. Я хочу це побачити, я дуже люблю цей день. Україну саме головне, мам, яка різниця, додому. Всьому свій час, я думаю, дадуть добро просто трошки пізніше. Все будемо знати, не хвилюйся. Саме основне, що я вже на своїй землі. Дівчата, вас можна знімати чи не треба? Попробуйте. Вас просто, ви знаєте, як вас чекали? Просто так, трохи вас погано не діло. Нічого. Я вдома. Вдома? Ну, не відчувається? Звичайно. Ну, просто це, тут кожен листочок такий. Привіт, пташка, ти вдома. Дуже багато шуму, я просто не можу ще зорієнтуватися. Все, я вас не буду напружувати. Все, ви потім поспілкуєтесь? Так, звичайно, я своїми тільки замилу душу. Дякую. Цей день настав. Так, минуло майже 2 роки, це 21 вересня, це найбільше свято для мене тепер, між всіма іншими. Я знаю, що лінивий лише тебе не питав про полон, але я дивився інтерв'юшечки, ну вони трошки такі формальні. Є ж речі, які ти не розповідала, і досить прикольні. Давай розкажи просто від себе. От як все відбувалося, можливо, акцентуючи увагу на чомусь цікавому, і не акцентуючи на тому, на чому ти не хочеш. От навіть до потрапляння в полон, там же ж є також важливі обставини. Як це відбувалося? Ну, взагалі, розказати про ці 4 місяці і 1 день мого життя за, там, не знаю, за годину, за день, за місяць складно, тому що там в одній хвилині було стільки думок, що вистачало б, мені здається, нормальній людині на рік. Саме складне було взагалі рішення йти в полон, тому що, ну, я знала, що мені буде не солодко ще до того, як я стала медійною. Як я стала найбільшим ворогом всіх росіян, до того, як там про мене вірші росіяни почали писати, це мене так уміляє. От, Ти знаєш, що вони казали, що в тебе на гвинтівці на січки ти робила, скільки ти вбила росіян? Звичайно, знаю. Січки. Я розстрілювала дітей, які йшли, тільки там різняться версії. Чи по воду, чи по хліб. Я, ну, типу, не знаю, але точно дітей. Ні, за бабушок нічого не говорили. Дивно. От. Вони ще дуже люблять, коли бабушок розстрілюють, чи дідусь. Ну, те, що вони люблять, що всіх розстрілювати, це я помітила. От. Але, ну, я знала про свою славу серед них. І ще так наші медійники спрацювали шикарно, вони розказали і про моє татуювання. Тобто я бачила пости російські про мене. Єдине, що вони знали, що в мене отут родимка. Все. Вони не бачили ні кольору волосся, вони не знали імені, не знали прізвища. Чому вони взагалі про тебе говорили? Тому що вони знали, що ти там знаходишся, про це розповіли наші медійники. Вони знали, вони бачили, який це вплив, що в Україні цей вибух відбувся не тільки в Україні, в всьому світі, тобто почали шерити моє відео, почали типу, от пташечка, от, ну, якби, ну, ти сам знаєш, яке це так, реально так, медійно так. Дуже сильно зіграло, і це один з таких 3 китів, який Азовсталь, ну, типу, це одна з тих історій, якими Азовсталь дуже, дуже класно поширювалася світом, бо світу було, в принципі, як і зараз, чхати просто на ситуацію, світ бачить обличчя. Але картинка, так, світ чіпляє, якщо це цікава картинка. І ти була, ну, в цій картинці, скажімо так, одна з головних персонажів. Так, я це розуміла, я знала, яку це роль має для України і українців, але я знала, що попадатися живою мені, в принципі, не можна. Ну, і коли це взагалі хлопці поширили, це взагалі без мого відома вони це запостили, потім просто посміялися, привіт, тебе знає весь світ. Uh-huh. От, а я тоді ще не було навіть думки про те, що в полон будемо здаватися. Я ще на початку березня змирилася, що я тут залишуся і загину. І, тобто для мене це було, о, прикольно, українці будуть мати, типу, мотивацію і, ну, якби мої батьки побачать, що я жива, що в мене все добре, що я співаю, що я там не сижу, не ридаю в куточку, в принципі, це і було правдою. Але от коли стало таким гострим питанням те, що ми повинні здатися в полон, в почесний, почесна евакуація через полон, це в нас так звучало. А як це було? Можеш, як вам повідомили про це? Ну, я знаю про те, що на одному з бункерів, де було найбільше людей, найбільше поранених, був Редіс, що він спілкувався, туди ходили наші хлопці з мого невеличкого бункера.
з якими я працювала найбільше, вони ходили, вони були присутні, я цієї розмови не чула, тобто вони прийшли, передали всю інформацію, прийшли вони чорніші ночі, вони, ну, розповідали, звісно, те все, що нам обіцяли, але, ясна річ, були не те, щоб сумніви, але ми знали, з ким ми воюємо. Були обіцянки про те, що це буде санаторій просто для нас, ми будемо жити там в кімнатах по четверо, будемо між собою всі спілкуватися. Я виходила зі всією своєю медичкою, тому що нам пообіцяли, що медики будуть працювати, надавати допомогу своїм пораненим, що ми будемо повноцінно функціонувати. Тобто ми просто будемо 3-4 місяці, найменше це поранені, їх відразу обміняють, ну якби віддадуть. І ми будемо працювати, будемо жити, будемо класно харчуватися, в нас там будуть ліжка, ми будемо комфортно собі перебувати, просто під контролем Росії. Це, звісно, все звучало для нас, просто ми в вогні бою, в нас все вибухає, ми всі в крові. І тут якби така звучить ідея, ну ясно, для людей, які мріяли про турецький корабель, який нас забере, чи про те, що нас всіх зможуть евакуювати вертушками, це звучало як надія. Для людей, які боролися в будь-якому стані і вилазили постійно на поверхню, це звучало як бред, і ми розуміли, що нам дупа просто. Але був такий момент, що ну, для нас була умова, що повинні, ну принаймні нам так говорили, повинні вийти всі. Тобто списки подали, ви повинні, якщо ви не вийдете, ви підставите, і там ла-ла-ла, тому подібне, там ніяких самогубств, ніяких самоволок і тому подібні речі. І, звісно, це було дуже складне рішення, тому що ну, я ще спочатку я мамі сказала, що, ну, мам, сорян, ніякого полону, пробач, тобі з дочкою не пощастило, але я своє рішення не зміню. І це була моя чітка позиція, і я це знала, я до цього була готова, бо реально в Маріуполі померти було взагалі не найстрашнішим, що з тобою може статися. Це було, типу, як попити води. Рідко, але може бути. Тому таке було складне рішення, але хлопці, мої друзі, офіцери, вони вже, ну, частина з тих, про кого я говорю, вже, слава Богу, вдома, а про тих, хто там, я не буду говорити, їх згадувати взагалі, в плані якихось там наших розмов чи імен. Але хлопці, які повернулися, ну, була в нас розмова з одним з них, і він сам росіянин, і він вже вдома, і він... Ну як, дезертир з російської армії ще там до 14-го, і він з 14-го воює за Україну, тобто максимально крутий чувак. І він сказав, ну я не можу, я офіцер, я не піду в полон, я знаю, що мені буде, хай хлопці йдуть, ти йди. І я кажу, ну ти зцикло. Він каже, тобто, ну типу, це офіцерське рішення. Я кажу, в даній ситуації ні, ти посилаєш своїх людей на тортури, а сам, типу, ти тікаєш. Покажи їм своїм прикладом, що, ну, щоб хтось з них та й виживе, хтось з них прийде додому, до своїх сімей. Буде тяжко, ми вернемося травмовані, биті, нещасні, але ми вернемося, ми будемо продовжувати нашу боротьбу. Я кажу, от я піду, і це такий був момент для мене переломний, коли я перший раз для себе взагалі допустила думку, що я піду в полон. Це було декілька днів у нас оце обдумування, я кажу, типу, я піду, тому що я не зцикло, я покажу хлопцям, бо хлопці дуже сильно не хотіли, і всі були налаштовані на дуже погане рішення. І я телефонувала до мами, казала, типу, мам, ну, я кажу, ти не готова до того, хто повернеться. Вона каже, типу, я витримаю, доця, я все витримаю, і вона зараз дивиться, мам, привіт. Вона своє слово дотримала вже 2 роки, вона вигрібає разом зі мною плече в плече всі наслідки, і вона в мене молодчинка. І це було такі 2 моменти, які змусили мене змінити своє рішення. І тоді почався треш, самий важкий момент в моєму житті, бо Маріуполь був для мене тим, до чого я йшла все своє життя. Я завжди знала, що я для цього народжена, і коли почався Маріуполь, я така, ось, настав мій час, включився режим Рембо, і я така, я рятую цей світ, хлопчики поранені до мене. А тоді почався треш.
Ну, коротше кажучи, вони примусили тебе і всіх тих, хто не хотів здаватися, фактично вони примусили колективною відповідальністю. Колективною відповідальністю, тому що всім буде погано, єдина умова, що ви вийдете всі. Ну і ясна річ, що була ще частина умов, ми здавали всі там кошти і цінності, які в нас були, я так розумію, це теж була, ну, якби вони, ну, тому що багато було маріупольчан серед азовців, серед морпіхів, які з дому, коли йшли, забрали там золото, забрали всі кошти, свої заощадження, і ясна річ, що нам обіцяли, що нам це все віддадуть, ну, я про це кажу, друзі, ну, забудьте це бред, але, ну, як ясно, що вони ще й на цьому нагрілися непогано. Бо все-таки, ну, 3,5, здається, тисячі вийшло у нас, чи 2,5 тисячі, я вже, зараз все вже плутається. От, але, якби, вони обіцяли дуже багато, але, ну, в мене, в моїй 20-річній юній голові було вже чітке розуміння, що, ну, блін, народ, кому ви вірите? Просто моліться, щоб хоча б поранених і жінок, я не знаю, це ніколи не відносила до тих, кого треба рятувати, але я казала, ну, типу, хлопці, є поранені, є, типу, жінки, які там немає в них режиму Рембо і готовності помирати, яких чекають дома діти. Ну, типу, хоча б вони повинні вижити. Ми можемо включити бійців, сказати, ні, ми на це не погодимося, ми помремо тут. Окей, ви маєте право приймати таке рішення за пацанів, які без ніг лежать. Ну, типу, візьміть свої в руки і, ну, типу, врятуйте хоча б їх. Хто виступав гарантами, того, що ви будете жити в санаторії? Ти знаєш про це? Моя любов виступала гарантами. Моя платонічна, на жаль, платонічна любов, тому що інтимні стосунки в нас були тільки з їхньої сторони, тому що вони нас дуже жорстко обманули. Червоний Хрест. Червоний Хрест виступали гарантами, і нам на цьому наголошували на кожному кроці. Коли ми потрапили в полон, то з цього просто ржали росіяни самі, казали, ви, типу, дебіли, ви повелися на це. Ну, типу, ви, типу, повелися на Червоний Хрест. Так, ну, типу. Ну, тут по Червоному Хресту у нас цікава ситуація, тому що вони та самі вийшли з Маріуполя. Красавчики. Лучі просто. Наша делегація надалі не може працювати в Маріуполі. У місті для цього вже не було оперативних можливостей. І це причина, чому вони вчора вирішили вийти з Маріуполя разом із тисячами інших людей. Наразі ми не можемо надати жодної громадської допомоги, зазначив Петер Маурер у відповідь на запитання журналіста НВ про те, чому працівники організації покинули одну з найгарячіших точок України. А якого це числа було, я просто зараз... 17 березня. О, тоді, коли розбомбили госпіталь, і я в ньому була, і мій найкращий друг 2 години помирав в мене на руках, Червоний Хрест просто звалив. І коли пропонували виїхати мені, я, 20-річна гівнярка, лишилася, тому що моє призвання – рятувати людей. А Червоний Хрест, які такі всі класні, так всіх рятують, там, де їхня потрібна допомога, вони звідти звалюють. Ну, звісно, ми всі можемо працювати в безпечних і спокійних умовах. Стоп, я не зрозумів. Вони заходили на Азовсталь, представники Червоного Ми Хреста. Ще тоді не були на Азовсталі. Де ви були в той момент? Це був ще шпиталь. 17-го числа розбомбили госпіталь так, маріупольський. Угу. І це було в місті. Я їх не бачила взагалі, їх не було ні в госпіталі, де надавали допомогу пораненим цивільним і військовим і всім на світі. От. А я їх не бачила, взагалі не знала, що вони є. Про це все, про цю всю тришанину у нас був насправді повністю обмежений інфопростір, у нас був вакуум просто інформаційний. От. Але, ну, мене, звісно, це все обурює, тому що Червоний Хрест, ну, це здавалося би ті єдині, хто міг би в цій ситуації щось зарадити, і вони мали б, ну, вони ж, типу, недоторканні всюди, і всі ж їх поважають, якби Росія ж теж, якби, ну, не поза цими межами. От, і це якраз ті, хто б'ють себе в груди і завжди кажуть, що неймовірно потрібні в цьому світі. А виявляється, це взагалі безполезна організація, яка в тих питаннях, де треба рятувати людей, ну, якби... їхнє життя. Ні, так вони виходить, вони взяли на себе певні зобов'язання тим, що вони пропонували вам здачу і обіцяли вам, що буде санаторій, а потім самоусунулись від подальшого контролю вашого. Скільки разів ти особисто бачила представників Червоного Хреста, будучи в полоні? Єден. Це було в день
в день здачі в полон, коли нас приймали, коли ми нас вже оглянули, це є відео прекрасне, де я рахую гроші в гаманці. Давай подивимось. Це, до речі, не мої були гроші, мені хлопці просто дали, кажуть, ну, може, ну, санаторій же ж буде, може, десь вийде щось там цей. Тепер зрозуміло. Так, тепер зрозуміло. Так. Ви не йшли в полон. Вам гарантували санаторій? Звичайно. Ви так і йшли? У нас була почесна евакуація, почесна. Тому що метою цієї евакуації Редіс пропонував, давайте ми віддамо полонених і жінок, о, Боже, полонених, вибачте, поранених і жінок, а ми залишимося далі тримати оборону. Ну, не було вже чим, не було ні зброї, не було ні їжі, ні води вже давно. От, але, ну, пропонував, тому що, ну, Редіс розумів, що, ну, так намахати азовців не вийде. Тому що, ну, реально азовці, вони завжди були заточені на боротьбу до кінця. Це рекси, які завжди йдуть до кінця. Я дуже їх поважаю і дуже давно вже з ними знайома, ще до повномасштабного задовго. От, і... Але намахати, на жаль, вийшло, тому що, ну, дуже багато тому пообіцяли. Тому що колективна, я ж кажу, тут якби колективна відповідальність і, ну, взяли цим, але взяли знову ж таки гаранти. Ну, та, щоб... ну просто суть в тому, що до Червоного Хреста не було би питань, якби вони взагалі не вписувалися в цю історію. Так. Ну, типу, можна було б якось зрозуміти, що їх там не допустили, коли вони склали лапки, ну, типу, і сказали, що, типу, ну, нас не допустили, ми не маємо до цього жодного відношення, ладно, ми лохи, але ми не можемо тут нічого зробити. А вони були присутні, вони нам обіцяли, вони заходили в наш автобус, це була якась була іноземка, була, і з нею був перекладач, і вона нам кревно просто клялася, що все з нами буде добре. Нас просто, ну, там, нас записували, це ж представники Червоного Хреста, щоб рідним там повідомити. Ну, тобто, а потім виявлялося, що там велика частина з нас взагалі не були підтверджені, хоча Червоний Хрест, якби. От, і... Кілька таких моментів, коли, я не пам'ятаю, це, мабуть, з півроку тому вийшов звіт Червоного Хреста з ООН, чи що, я не пам'ятаю, але, типу, там було таке, ну, така табличка, і, якби, там, кількість зафіксованих випадків, коли вбивства полонених українськими, і, ну, якби, там, українська сторона, російська, і там вбивства полонених, така-то кількість в українців, катування полонених, така-то застосування фізичної сили, невідповідність умовам Женевським конвенціям, така-то кількість, а в Росії 0-0-0-0-0, тому що нас не допустили. Зашибісь просто. І момент, який мене вибісив найбільше і довів, певно, до єдиної істерики моєї після полону, це коли я, в мене була якась зустріч, я йшла там по парку біля пам'ятника Шевченка, і я собі йду, і тут до мене дзвінок з невідомого номера. Я беру слухавку, кажу, доброго дня, це прийшло вже місяці 4 після полону. Доброго дня, Катерина Олександрівна, ми представники Червоного Хреста. Я така, опа, думаю, зараз ми з вами поговоримо. І вони такі, ми збираємо інформацію в звільнених полонених з приводу доказів жорстокого поводження з полоненими українцями. Чи є у вас якісь докази? А тоді, буквально кілька днів перед тим, помер від зупинки серця Сухар. Це азовецький вийшов з полону. Командир батальйону вийшов з полону, в нього просто стало серце, не витримало цього всього. Здоровий мужик. І справа в тому, що... Скільки це вже було після полону? Десь 4 місяці, 5 десь так. Ага, через 4 місяці ти мала їм десь дістати докази, я так? Я мала дістати докази, так. Чудово. Мені цікаво, які... Я їх все більше і більше люблю. В мене істерика була тому, що в ніч, коли підірвали в Оленівці барак 200, я була в сусідньому бараку, там через подвір'я. На момент підриву. В той момент. І ми цілу ніч слухали, як волали хлопці, як по них були кулеметні черги, тому що там викопали перед тим окопи, посадили кулеметників. Це так, звісно, це українська сторона стріляла по цьому. Викопали, по них, на них гавкали собаки, їх не випускали з горящого цього бараку. Цілу ніч ми чули, як хлопці волають, цілу ніч ми це слухали, потім вулиці всі були повністю в крові, а потім цих хлопців, які були середні і легкі поранені, їх заселили до нас на дізоди, сиділи жінки, і в дві камери, в одній сиділо 50 чоловік, камера була приблизно 6 на 4.
була просто бетонна коробка без нічого, хлопці були отак стояли, вони були повністю в стекловаті, всі поранені, нещасні, побиті і без жодної допомоги. Їх заселили прямо до нас в одну камеру, в другій було 45, камера була взагалі десь 4x3. І вони жили там місяць без жодної допомоги, повністю в скловаті і в нелюдських умовах. Я правильно розумію, що це спеціально був створений барак? Вони знали вже, що вони будуть там знищувати? Барак був обладнаний повністю за 2 дні, за день до того, як відбувся теракт. Заселили азовців, на наступного дня відбулася ця штука. Плюс круг бараку викопали окопів. Ні круг іншого бараку жодного не було. Відселили туди 200 азовців, які були відібрані за списком, і це все відбувалося максимально показово. Показова страта, фактично. Навіть на зміни позаступали, збільшена в ту ніч, позаступала збільшена кількість конвоїрів, плюс позаступали самі жорстокі, які вбивали. Які забивали до смерті, ми бачили це, ми знали, і була не їхня зміна, вони вийшли на зміну, тобто там було все максимально показово, це було максимально очевидно, і це для Червоного Хреста не доказ. Там довгий час. Я про Червоний Хрест в контексті цієї ситуації взагалі нічого не можу сказати, тому що там був лише ООН. Були представники. Як були? Вони, типа, намагались туди потрапити, і все закінчувалось тим, що їх туди не допускали. А вони хто? ООН чи хвіст собачий? От я ж про це і кажу, що зрештою їм все ж таки довелося просто написати, що так, ну швидше за все це росіяни зробили, а нас туди так і не допустили. Співчуваю їм. Дуже шкода. Ну, блін, це реально трешняк. Таке відчуття, що з Росією не може впоратись ніхто. Весь світ піднімає лапки і кажуть, ой, а просто нам занадто важлива Росія насправді, тому що вони нам приносять багато бабок. Не може бабок. Чи не хоче, от в чому. Тому що бабки, тому що шлунки, ну Шестус казав, шлунки на ніжках. Тому що Росія це дуже вигідно їм в плані економіки. Нащо свариться з Росією? Насрать на Україну, українців і їхніх дітей. Тут, знаєш, якщо взяти хронологічно, коли ти кажеш, якого числа останній раз в Маріуполі ти бачила Червоний Хрест? В день здачі в полон я, ну, 20-го, здається, 20-го, там декілька днів було, чи з 18-го по 22-го, чи якось так. Ми виходили 19-го чи 20-го числа, я їх бачила в автобусах. Наскільки я знаю, вони заходили в автобуси до всіх полонених, тобто новоіспечених. Ага, тобто при здачі в полон представники Червоного Хреста були там на місці, так? Так. 24-28 лютого, те, що з відкритих даних ми знаємо, 22-го року, росіяни підступили до Маріуполя зі сходу, півночі та заходу. 1 березня місто вже перебувало у повному оточенні, світла і зв'язку практично не було. 14 березня запрацював так званий гуманітарний коридор. 15 березня коридор для цивільних автомобілів. Серед тих, хто встиг організовано покинути Маріуполь, були співробітники Міжнародного комітету Червоного Хреста. У повному складі, ну, я так розумію, що все ж таки не в повному складі, якщо вони були присутні на... Я думаю, вони туди заїхали. Суть в тому, що вони не могли там перебувати. Всі місця, які були там підконтрольні України, вони або перебували на підконтрольній вже Росії території Маріуполя, бо на Азовсталі їх не було. Вони заїхали на здачу, вони заїхали чистенькі, гарненькі, виглажені, вони заїхали на саму здачу, тобто вони не перебували в Маріуполі цей час. Ну от 17 березня ці слова, які ми вже давали, я їх вже зачитав, виведу ще раз один. Це цитата на прес-конференції президента МКЧХ Петер Маурер виправдав цей чинок саме от таким, що вони не могли більше там перебувати, це було 17 числа, але 17 березня. А вже 24 березня, дай нам ще, будь ласка, один скріншот, який у нас є. Цей самий Петер Маурер потрапив до Москви вже 24 березня. У Москві відбулися переговори президента Міжнародного комітету Червоного Хреста Петера Маурера та глави МЗС Росії Сергія Лаврова. За їх підсумками глава МКЧХ оголосив про запит на відкриття офісу в Ростові-на-Дону.
для покращення роботи організації на сході України. Вони заїхали з Росії до нас, не заїхали зі сторони Росії. Про це в четвер 24 березня інформують російські медіа. Я хотів би заручитися вашою підтримкою у тому, що стосується зміцнення логістичної структури в Росії, щоб покращувати нашу роботу на Донбасі та інших частинах України, які перебувають під контролем російських збройних сил. Для цього ми надіслали запит на відкриття відповідного офісу в Ростові-на-Дону, сказав Маурер, якого цитують РБК та російські урядові інформагентства. Ну і є фотографія, де вони стоять з Лавровим. Я прошу подивитися, звернути увагу на абсолютно щасливе обличчя, таке щиро щасливе обличчя Маурера, дійсно ніяких проблем. І вони думають лише над тим, щоб відкривати нові офіси в Росії для того, щоб покращувати логістичне сполучення з так званими ЛНР і ДНР. За це вони якби піклуються. Плюс ми маємо безліч підтверджень тому, що весь цей час на території так званих ЛНР і ДНР вони знаходились, вони возили туди грузи гуманітарні автомобілем ХЧХ у станції у станиці Луганській 2015 рік. Але до Оленівки вони так і не змогли потрапити. Тобто, ну, я так розумію, що ця організація просто повністю співпрацює з Росією і в інтересах Росії. Наскільки я просто знаю, усвідомлена з тим, якими мають бути такого роду організації, вони не мали би співпрацювати з терористами і працювати на їхні інтереси. Але, як бачимо, гроші і фінансова зацікавленість вирішують в таких моментах теж дуже немало питань. Згідно до Женевських конвенцій, вони мають бути нейтральними. Вони не дотримуються Женевських. Не дотримуються. З приводу поводження з українськими військовополоненими не був дотриманий жоден з пунктів Женевських конвенцій. Жоден. Ні про умови, ні про ставлення. Взагалі ні про що. І це не забезпечив Червоний Хрест, за який він вписувався, і якби Червоний Хрест мав би бути гарантом дотримання в будь-яких умовах. І як ми бачимо, по умовах поводження з російськими військовополоненими, яких ще й дуже сильно захищають, якщо там десь метраж трошечки не збігається, чи ще щось, їм некомфортно. Паркани обмірюють. Бачу, власне, мені просто дуже хочеться, щоб вони заміряли розміри тріщин в кістках наших хлопців, заміряли розміри синяків і взагалі розміри і вагу, яку втрачають наші хлопці за місяць перебування в полоні. Я мрію, щоб їх всіх посадили хоча б на один день в ту срань, і щоб вони пережили хоча б один день того, що вони гарантують. Тобто ти маєш на увазі, що вони, в принципі, були присутні, заїхали з російської сторони, були присутні при тому, що як ви здавалися в полон, гарантований їми як санаторій. І вони далі мали б можливість впливати на ваше утримання в полоні. Тобто дотриматися своїх слів. Так? Ну, якщо вони так дружать плотненько, і якщо вони могли з російської сторони, вони не заїжджали з української. У них офіси відкриваються. Коли потрібно, їхній голова зустрічається з Лавровим, вони ручкаються, все нормально, вони відкривають офіси. Коли потрібно, вони присутні при здачі в полон. Коли потрібно, вони кажуть, що здавайтесь в полон, і їхні слова всі чують. Тобто, коли потрібно було, щоб ви здалися в полон і це проконтролювати, їм це було цікаво. Далі їм перестало бути це цікаво, далі вони їдуть, ручкаються з росіянами, відкривають нові офіси, а вас катують в полоні. Так, мені просто хочеться, знаєте, щоб їхній цей президент Червоного Хреста просто одну ніч побув і послухав, як тривають ночі в Оленівському ДІЗО хоча б. Я вже не говорю про Таганрог, я вже не говорю про решту колоній, де взагалі відбувалося пекло. Я можу говорити тільки про те, що я бачила особисто, але те, що бачили і переживали мої друзі, які пробули трошки довше, і в інших колоніях, просто щоб вони хоча б послухали і вийшли звідти здоровою психікою, хоча б це. Навіть не кажучи, що їх не бити, їх не треба їх бити, просто хай послухають. Протягом 2018 року Міжнародний комітет Червоного Хреста доставив на окупований Донбас декілька багатотонних партій гуманітарної допомоги. Дані ДПСУ.
Крім того, через Новотроїцьке в напрямку тимчасово окупованої території України прослідувало 5 вантажних автомобілів з гуманітарним вантажем від Міжнародного комітету Червоного Хреста та посольства Швейцарської конфедерації в Україні. Автівки перевозили більше 50 тонн вантажу, серед якого будівельні матеріали, автозапчастини, медичні препарати та харчові набори. І є фото перетину кордону, ну, не знаю, чи важливо, чи не важливо, значить, суть в тому, що так, це навздогін моїм словам про те, наскільки багато вони возили в так звані ЛДНР, і що вони там були присутні, але знову ж таки, вони там були присутні лише тоді, коли це було вигідно Росії. Ну класно, вони росіянам возили, і росіяни мали що смачненького поїсти, відправити додому. Не лише, але й полагодити автомобілі. Звичайно, поїзди, ну, там. Російській армії потрібна допомога Червоного Хреста, безмежно. Беззаперечно. Ну, вони підтверджують, в принципі, підтверджують всі найгірші передбачення щодо них. І, ну, у нас нещодавно пройшла, ну, як у нас, у родичів військовополонених наших, морпіхів, зокрема, прийшла нещодавно акція. Можливо, вони навіть до мене дослухалися трошки, тому що у мене було відповідне відео, яке я адресував всім родичам військовополонених. Вони звертаються до мене, типу, ти спілкуєшся з орками, значить, ти зможеш нам допомогти. Ну, якби це так не працює, тобто... Але вони стукаються в всі двері. Так, вони, ну, я абсолютно розумію їхню емоцію, і тому кажу, я не впливаю там на списки, тим більше там їх не формую, але я розумію, що те, що ви стоїте на Майдані, вибачте, це, ну, з моральної точки зору, можливо, для вас це і нормальна історія, але з практичної точки зору це нічого не дає. І якби ви пішли, постояли би так само просто під офісом МХЧХ, то, можливо, це щось і дало б. І після того, як вони туди прийшли, я побачив, як представники МХЧХ трішечки, я так побачив, я буду зараз м'яко говорити, в їх очах щось почалось змінюватись. Я думаю, що це безумовно, про це безумовно потрібно продовжувати говорити і продовжувати потрібно от такі от акції. І на цьому, в принципі, тему цю можна закривати. Ну, я хочу ще сказати з приводу того, що змінилось, не змінилось. Я думаю, на них треба продовжувати тиснути. Та ні, і безумовно, камінь вода точить. Але з приводу акції на Майдані, я скажу зі сторони сімей полонених і зі сторони самих полонених. Для нас важливо знати, що за нас борються, коли ми виходимо, і коли до нас доходили слухи про всі акції. Ми знали, росіяни нам про це говорили. Так ця акція, я розумію. Під МХЧХ, про неї знає вже весь світ. Звісно, я просто за те, що будь-яка акція, будь-які мітинги і мирні, і мовчазні, і, ну, будь-які, вони дуже важливі для підтримки. Так, ну, насправді, я розумію, що в цій великій машині і структурі з приводу обмінів сам мітинг не дасть великої користі, але як підтримка сімей і підтримка самих полонених, це, мабуть, найбільше, що може вплинути. Я повністю підтримую все, з тобою сказано, я просто кажу, якщо це ще робити з переводом в практичну площину, тобто, якщо це поєднувати з тиском на відповідні органи, які беруть на себе відповідальність, і якби вони ж назвались гуманітарною організацією, вони ж прописані в Женевських конвенціях, вони ж їм слідують, не я. І якщо поєднувати мали це... Мали б слідувати, поєднувати це з тиском, прямим тиском на них, а ми не приховуємо, що це... що ми намагаємося тиснути з вимогою виконувати свої зобов'язання. Тому що, в принципі, там же ж багато і ніхто в них не просив. Для початку дайте звіт про те, що вас не допускають в російські колонії. Тобто напишіть конкретно. От ти кажеш 0000, тому що начебто не допустили. Да? Окей, а в які не допустили? В які конкретно ви стукались? В які ви намагалися? А їх там просто дуже багато. А жодного звіту. Жодного. І Лубінець ще в 2022 році писав, як представник уповноважений Верховної Ради по правам людини, звертався в МКЧХ, що якщо вас не допускають, в якій самій колонії вас не допускають, в якій формі вам відмовляють. Тобто всі ці запити були, але вони просто банально...
Не хочу. Вони кажуть, типа, що ми таким чином будемо казати, хто хороший, хто поганий. Ми не можемо так цього робити. Серйозно? Ну, вони просто таке відчуття, що їхній президент позвонив десь там до їхнього російського якогось уповноваженого, сказав: Сань, слухай, давай ми, може, заїдемо. Він такий: та не надо. Він такий: ну ладно. Ну, тобто і на цьому все закінчилося. Ми не просимо давати оцінок, хто хороший, хто поганий. Ми просимо дати роблять факти. Вони це роблять, і поганими вони вважають нас, бо вони допустили нас, і у нас паркан не того кольору. Виходить, що так.